No to zaczynamy! Lights, kamera, action! Prime Orkiestra Film Symfo Show! Яка допомагає збирати кошти для придбання гуманітарної допомоги, для придбання саме зараз каретки, тобто карети медичної допомоги для деокупованих місць Харківської області. І друге, це дуже важлива частина, ми займаємося інформаційною діяльністю щодо того, що відбувається зараз саме в Україні і саме ми в Харкові. Ми відчуваємо допомогу від усіх, з ким спілкуємось десь, і від поляків, і німців, і від прибалтів, всі дуже щирі і всі стараються нам допомогти. Так, а вдома, на жаль, ми не маємо змоги робити, бо буквально вчора у нас іде концерт, і саме цей час по Харкову прилетіло 9 ракет. Які можуть бути там зараз концерти? На жаль, зараз отак. Але ми чекаємо, коли ми повернемось, і у нас буде День перемоги, і ми на найбільшій площі у Європі, у Харкові, зіграємо наш перший концерт. Prime Orchestra знову перебуває у Вроцлаві, адже кожен їх візит, кожен їхній концерт – це є така певна культурний вибух такий, так, з точки зору як загалом представлення музики, так і представлення України, представлення українських новітніх трендів, новітніх технологій. І це дуже-дуже радує, звичайно, що, як ми бачимо, що місць завжди важко зловити, тобто місць практично ніколи немає. Це дуже важливий захід, навіть з точки зору як представлення України на Нижній Сілезії, так і з точки зору культурного наповнення.